Любов Симонюк вже півроку їздить до зони АТО як волонтер. Побувала не в одній гарячій точці. Коли сина мобілізували, й собі зрозуміла, вона має допомогти, чим може. Не можна сидіти вдома в таке час. Я горжусь своїм сином, що він у мене такий, що він мені спрятався за мамочкину юбку, що смілий. Я його дуже люблю. Ніна, дружина Олександра, не бачилась з чоловіком більше ніж 6 місяців. 8 місяців він не був на ротації. Коли дізналась, що свекруха їде до частини, де служить чоловік, напросилася і сама. Не ожидала я тут побачити. Як ви взагалі вирішили приїхати так спонтанно? Я вже давно це хотіла зробити, але мене ніхто не брав з собою. А це я все-таки настояла, випросила. І тому, знаєте, як жони декабристів? Отак і я. За мужем на край світу. І беспокоюсь, і скучаю, і безумно-безумно хочу, щоб він наконец-то приїхав додому. Волонтери привезли до зони АТО концерт, приурочений 9 травня. Головна мета – розвеселити хлопців та вселити надію на краще. Адже їм необхідна розрядка, вони завжди перебувають у напрузі, завжди на готові. Сьогодні ці ребята – олицетворення і продовження побіди нашої країни, нашого народу, і ідей, і смисла боротьби і побіди, той, що ми отримали 70 років назад. Концерти відбулись в двох селищах Донеччини. Коли артистів запросили з концертною програмою до АТО, ніхто навіть і на хвилину не задумався про небезпеку. Співали про День перемоги, про віру, любов, про патріотизм, надію. Ми розуміємо, що їм тяжело тут, морально, складно фізично. Хотілося в цей день, в праздник, підтримати їх хоча б морально піснями, сказати приятные слова, чтобы им было легче нести свою службу сложную. Замечательный теплый прием, очень здорово, видно, что они уставшие, но глаза горят. Я дуже хочу спілкуватися частіше з військовими, і я б хотіла дуже часто сюди приїздити. Взагалі мені сподобалася прекрасна поїздка, мені дуже сподобалось приймання військових, і мені дуже сподобалась ця енергетика, і мені сподобалось те, що вони дійсно цього бажають, і це їм дуже потрібно. А якби вони знали, як це потрібно нам? Це свято в першу чергу перемоги, це заслуга наших хлопців, які зараз на передовій знаходяться. І ми повинні зробити все, що можемо. Ми своїм творчістю, талантом зробити свято, приблизити перемогу. Воїни АТО радо приймали гостей. Частували польовою кухнею, спілкувалися як з рідними. І не одразу змогли повірити у те, що на декілька годин можна забути свій страх. Забути про страшні події, що відбуваються в них на очах. Про біль та смуток. І трохи розважитись. Довго не хотіли відпускати, все питали, розповідали. Просили приїжджати ще. Самі розумієте, що ситуація зовсім тут не найкраща і умови теж не найкращі. Але час від часу потрібно робити таку невеличку розрядку, щоб люди могли відволіктися від цих проблем, які тут зустрічаються на кожному кроці. Тому приїжджайте до хлопців на блокпост. Навіть добре слово завжди, воно підтримка, це дуже важливо і відіграє дуже важливу роль. Больше чего нам не хватает, это теплоты здесь. Не хватает домашнего, женских улыбок, разноцветной вашей одежды, доброты, теплоты. Поэтому спасибо вам, что вы приехали и доставили нам такое удовольствие в этот праздник. Спасибо большое. Дуже дякую вам, що приїхали, що розвеселили, знайшли час, розважили нас. Дуже вам вдячні, що не забуваєте, підтримуєте нас. Надалі потрібні вам такі? Чим частіше, тим краще. Приїжджайте, будемо завжди раді вам. Хлопцям не так важливий одяг та продукти, як людська підтримка. Як знати про те, що вони потрібні своїй країні. Їм дуже не вистачає спілкування. Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини.